Святвечір за юліанським календарем відзначатимуть сьогодні в Україні. За традицією на святкову вечерю готують 12 пісних страв. Основна – це куття. До різдвяної вечері віряни закуповувалися напередодні. Скільки цьогоріч їм обійдеться різдвяна страва? Цікавилися наші журналісти. Пшеничка – 5 гривень стаканчик, мочена. А ця сухенька – 10 гривень, макс 40 гривень стаканчик. На житньому ринку до святвечора підготувалися. Для традиційної куті в асортименті практично все. У продавця Володимира ще й конкурентна перевага. Окрім звичайної пшениці для куті, продає мочену. Її, каже, беруть частіше. Тут 15 хвилин вона готова. Попри те, що святвечір на носі, ажіотажу немає, зізнається продавчиня по сусідству. В цьому році взагалі слабо. Чому, дивується і продавчиня Ольга. Запевняє, ціни на продукти, що традиційно беруть до різдвяного столу, майже не зросли. Сама ж охоче рекламує свій товар, вже готову страву – кутю за двома різними сімейними рецептами. Це кутя мамина зварена, вона і приправлена вона медом, ізюмчик, орішки. А це бабушкіна, це на одварі зварена. Готова кутя в Ольги по 20 гривень за 100 грамів. В знімальній групі п'ятого влаштовує безкоштовну дегустацію. А це вам у подарок різдвяне. Дякую вам дуже. Попри дощову погоду, торгівля триває і на вулиці. То ж свято, то через те скупляються. Продавчиня Тетяна представляє свій асортимент. Переконує, ціни демократичні, стакани, що ними міряє, великі. Ото на 4 чоловіка передостаточно. Стакан куті 20. Петрушка. Макс 40. Горіхи, ну це ж вам на стакан, то теж 40. Сухофрукти, там ж кілограм по 60. А от м'ясо та птиця нині попитом не користуються, жаліються інші продавці. Віряни ж на м'ясо не заглядаються, планують на святвечір традиційне меню із 12 страв і обов'язково пісне. Куття, узвар, пісні, вінегрет, шубу, як положено. Да, кутю, узвар, борщ пісний. Ви самі готуєте? Ну, мабуть, цьому році ні. Для тих, хто хоче готувати та не має часу на пошуки інгредієнтів, у супермаркетах є готові набори. Такий обійдеться від 30 до 50 гривень, залежно від виробника. Та окрім смаколиків, до Різдва віряни витрачаються й на інші атрибути. Я їду на вечір, поставлю вулу, та як колись зробили, на щастя, на удачу. Маленький по 30 гривень, великий дорожче. Кожний дідух символічний, запевняє майстриня. Дуже розкішні ці дідухи, там дуже побагато трав, буквально кожному купцеві розкажеться таємниця його дідуха. Тому я вам не розповім. Дідух – це взагалі є символ роду, тобто прадідівських тих традицій, які передавалися, ним вітали гостей. Окрім дідуха, іще один давній український звичай – різдвяний вертеп. Давня українська традиція – прибирати рушниками, прибирати сіном. Діти можуть самі робити, якісь ветенанки є готові. Головне бажання, щоб було, і щоб в хаті був вертеп, він переважно знаходився десь на покутті такому, щоб було видно його, біля ялинки, наприклад. За традицією, у святвечір за стіл сідають після молитви. Твої з появою першої зірки, нагадує отець Роман. Обов'язково пригощають колядників. А от сама святкова вечеря має бути скромною. Все воно символізує убогу стаєнку, убогий вертеп, в якому народився Христос. Не із пишними ковбасами і так далі, а дійсно є строгий піст, кутя, узвар, вареники. Все те, що борщ різдвяний, все готується з великою любов'ю. Олена Соловйова, Микола Довгий, 5-й канал.